Я вернулся сегодня с перевязки. Сразу брали все в нас. Як казали, вони там живуть бомжі. Вони зробили з нас бомжами, тому що позабирали все. Починають ключі квартири, паспорт, гроші, а також рюкзак, сумка. В поліклініці зробили перев'язку безкоштовно. Боль від голови до позвоночника, все тіло болить. Вони казали, чого ти там сидиш? Ви як бомжі. Вони зробили з нас бомжами, тому що ми поїхали додому як бомжі, тому що у нас було нічого не було. Ні ключей, ні речей, ні сумок. Тільки був прапор один, який я потім забрав біля Верховної Ради. Все як було, так і осталось. Мусора як грабили людей, так і далі грабують людей. Як далі спротив робити, даже не знаєш. Вивод зробив один. Що якщо старий каже, мусорам не треба спротив, це мирна акція, слухати не треба. Вони все одно. Хочеш не сопротивлятися, тебе поб'ють, пограбують. Будеш сопротивлятися, тобі є шанс бути людиною, дати здачу мусорам. Ми не сопротивлялись, стояли просто всередині наметового містечка, до нас підбігали, по одному видергували, по одному винімали з толпи, речі відбирали і збивали, кого узнали, саме більше, хто був більше в Верховній Раді, тому більше били. Побільше били.